Телеграмі в себе дещо раніше написали, що працювала російська ППО біля Маріуполя, тимчасово окупованого. Розкажіть деталі, що було фактором початку роботи ППО окупантів. Ну і, власне, можливо, є певні вже деталі і більше інформації, що відбулося, чи результативним якраз таки результативною була та атака, на яку хотіли зреагувати окупанти. Прошу. Ну, що це була за атака, я думаю, ми дізнаємося згодом. Насправді, досі ми з'ясовуємо деталі, принаймні є нові подробиці, тому що це було не єдине працювання ППО в місті. Приблизно в один той самий час все почалося з звуку вибуху в нашому Приморському районі. Неподалік є такий у нас район, називається Гавань між своїми. Це район між залізничним вокзалом в Приморському районі і Азовсталю, розташований старий історичний район. Там був колись перший Маріупольський порт, до речі, там знаходиться. То спочатку там був звук вибуху, а потім в тому ж районі працювала система ППО окупантів. Пізніше трохи спрацювала система ППО окупантів в селищі Сартана. Після того ми бачимо активну, я б не назвав це роботу, однак активно в небі з'явилася авіація ворога, зокрема велика кількість гелікоптерів. Що це було, ми з'ясовуємо. У нас є певні припущення, чому це важко зрозуміти на зараз, тому що частина, та, що зветься гавань, вона, в принципі, давно використовується росіянами, зокрема, для того, щоб розміщувати свій особовий склад. До того ж, там є велика кількість промислових зон, до яких не так просто підібратися або зробити швидкий факт-чекінг. Тому, я думаю, у нас потреба буде на певний час зрозуміти, що це було, знову ж таки, да, це могло бути або атака на Маріуполь безпосередньо, однак в цьому випадку, скоріш за все, всі ці роботи ППО взагалі зазвичай виявляються, так ото, собі просто для заспокоєння, скажімо так, да, і ми би вже бачили наслідки, враховуючи час доби, то точно бачили би. А враховуючи, що таких наслідків ми не бачимо, то це можливо. Було щось, що мало потрапити, наприклад, в Таганрог або в Ростов-на-Дону, таке теж буває. І ми знаємо про такі випадки, і шлях до ворожої території так само невідомої, скажімо, кари небесної, він так само прокладений через Маріуполь. Цілком можливо, це пов'язано один з одним, тому ще раз кажу, треба певний час, в будь-якому випадку це хороші передвісники. Ми знаємо, що якщо в таку пору доби починає працювати російське ППО, то зазвичай або цю добу, або наступну добу щось бавовнить на нашому Приазов'ї, тому будемо сподіватися, що це стане якомога скоріше. Пане Петре, останнім часом, загалом, як можете оцінити, наскільки часто бавовнить у Маріуполі? Недостатньо. Часто бавовнить в Маріуполі, якщо так сказати. Добрі, що бавовнить. В самому Маріуполі взагалі бавовнить мало. Маріуполь на сьогоднішній день, скоріш, окупанти потрапають від дій нашого руху спротиву, аніж від бавовни. Однак по Маріупольському району дійсно, нещодавно була бавовна в Юрівці, другий раз так само. Це Юрівка вже стала чорне місце для окупантів, тому що там дві потужні бавовни, вона була в травні, інша була декілька тижнів тому. То будемо сподіватися, що і в самому Маріуполі скоро забавовнить. Власне, да, однак, знову ж таки, зрозуміло, що ми хочемо. Ми впевнені, що нашому військовому керівництву точно відніше, і вони знають краще, коли, де має забавовнути, а наша робота забезпечувати цю бавовну тим, щоб вона дійсно сталася і була ефективною. Напередодні ви повідомляли про те, що окупанти через Маріуполь перекидають живу силу і техніку, якщо мені не зраджує пам'ять, здається, в напрямку Бердянська. Розкажіть деталі, що відомо, можливо, про кількісний склад і яку саме техніку зараз перекидають окупанти. Цей процес вже відбувся чи він триває постійно? Останніми днями він триває постійно, він носить більше так хаотичний якийсь порядок. Зрозуміло, що більше за все з сьогоднішній день на цьому шляху це паливозаправники. І зранку до ночі їздять з одного боку, з іншого боку ми бачимо різну абсолютно техніку. Бачимо САУ, бачимо танки, бачимо БМП, бачимо БТРи. Не в великої все це кількості справедливості раді, треба сказати, але тягнуть здебільшого техніку, здебільшого тягнуть саме на так званий Бердянський напрям. Тобто це, скоріш за все, десь район Токмака має бути. Потім розуміючи, як може рухатись по дорозі.
Однак днями ми помітили, що знову зросла активність певна і в Розівському напрямку, тобто це напрям Пологи, Якимські роздори, тобто в той бік. Ну і незвичайний взагалі для останніх місяців навіть, це рух перевезення військової живої сили КАМАЗами безпосередньо через Маріуполь, безпосередньо на північ, тобто в бік Волновахи, Вугледар. Це дійсно щось, тому що зазвичай воно насичення цього напряму відбувається приблизно з березня місяця, оминаючи Маріуполь через селище Гранітне, там вони команду поновили міст, і використовувати його, це дозволяє їм скорочувати логістичне плече з Росії, Новоазовськ-Тельманово, потім Гранітне, а потім Волновахово-Вугледар. І те, що вони так перекидають саме через Маріуполь зі своїх резервів, не очікує формування інших колон або в рамках інших підрозділів, скоріш за все, каже, що щось, в принципі, всі ці перекидання кажуть про те, що відбувається по лініям фронту, ну, не дуже гарно відбувається для окупантів. І це вони усвідомлюють, не дивлячись на те, щоб там не писали їх Z-пабліки, да, які спрямовані на підтримку з одного боку росіян духу, з іншого боку на нашу деморалізацію. Реальні ситуація і реальні дії російської армії останніми тижнями, там півтора тижня, можна сказати, що дійсно вказує на те, що не дуже в них справи по всіх лініях фронту. Мається на увазі і Вражайна наша, і Роботіна, і Вугледарський напрям. Зрозуміло, що все це непросто, однак вони відступають потрохи. І те, що вони ніяк намагаються оперативно відреагувати ситуацію, ну, принаймні з огляду на те, що як відбувається через перекиди і на базах підготовки, ну, є в них немалі чималі проблеми із особовим складом, і з технікою, це точно. Ну що ж, поставимо на сьогодні три крапки в нашому спілкуванні. Пане Петре, дякуємо за інформацію. Спасибі, що доєдналися. Нагадаємо, Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Дякую.